Врегулювання на Донбасі, інвестиції та безвіз. Триває візит президента до Канади. Чому труїлися діти в таборі «Салют» у Коблево? Чекаємо на результати експертиз. Загадкова пожежа на російському підводному човні. Подробиці трагічного інциденту. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Згоди не дійшли. Домовитись про так зване хлібне перемир'я і обмін заручниками на переговорах у Мінську не вдалося. Про це повідомила прес-секретар представника України у тристоронній контактній групі Леоніда Кучми. За словами Дарки Оліфер, українська сторона готова звільнити утримуваних за формулою всіх на всіх. Однак в Ордло досі триває процес встановлення місця перебування низки українців. Крім цього, на зустрічі у Мінську вирішили продовжити демонтаж укріпспоруд поблизу Станиці Луганської. Графік знесення має узгодити моніторингова місія ОБСЄ. Україна повністю підтримує політико-дипломатичний шлях врегулювання конфлікту на Донбасі. Про це Володимир Зеленський наголосив під час зустрічі зі спецпредставником США Куртом Волкером у Канаді. Президент зазначив, що свідченням цього є перезапуск роботи мінського процесу. Щоправда, з боку підконтрольних Росії самопроголошених республік доброї волі поки немає. Вони не підтримали запропоноване хлібне перемир'я, продовжують обстріли та обмежують роботу ОБСЄ, наголосив Зеленський. Він додав, що на відновлення зруйнованої інфраструктури Донеччини і Луганщини потрібно понад 10 мільярдів євро і запросив іноземних інвесторів на форум до Маріуполя. Візит президента до Канади триває. Напередодні він мав змістовну бесіду із канадським прем'єр-міністром Джастіном Трюдо. Продовжить Дмитро Онопченко. Новому президенту України Трюдо приділив майже 2 години для розмови віч-навіч. Про що саме говорили? Політики розповіли, що не закінчили перемовини. Кажуть, багато часу приділили ситуації на Сході. Впевнений, що ми досягнемо реального прогресу тільки політико-дипломатичним шляхом. І врешті-решт змусимо Росію припинити ескалацію, встановити стале припинення вогню, забезпечити розведення сил та звільнення всіх наших українських полонених. Аби посилити Україну і попередити подальшу ескалацію конфлікту, обговорювали військову підтримку. Україна вже зараз у списку тих країн, яким ми можемо постачати зброю. Вже зараз є інвестиції канадських компаній у фабрику в Україні, де вироблятимуть озброєння. І ми будемо продовжувати політику, яка гарантуватиме, що країна отримуватиме підтримку, яка їй потрібна. І це я не тільки про навчання кажу. Безвізовий режим з Україною, ідею якого підтримує багато парламентаріїв і у самій Канаді, теж не обійшли. Це поки мрія, але поговоривши з Трюдо, Зеленський каже, мрія реальна. І перший крок до цього – угода, яку підпишуть найближчим часом, про мобільність молоді. Мені б дуже хотілося, щоб українська молодь могла отримувати тут знання і досвід. Зараз це не так просто зробити. Отримати канадську візу, ви знаєте, так само складно, як дістати квитки на матч НХЛ. Насправді, я розумію побоювання канадської сторони у питання спрощення отримання візи, але думаю, ми знайдемо правильне рішення і зможемо гарантувати повернення нашої молоді додому. Меседжі, озвучені Трюдо, дозволяють зрозуміти, Канада залишається найбільшим союзником України. Її демонструється публічно, причому із розмахом, який може бути тільки тут. Коли на сьогоднішній вечір символ міста, знамениту телевежу у Торонто, розфарбували синім і жовтим. Із Канади Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін. Новини телеканал Інтер. Ще 4 українським морякам, яких захопили у Керченській протоці, висунули остаточне звинувачення. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив адвокат Микола Полозов. За його словами, загалом звинувачення в остаточній редакції висунули вже 13 українським військовим. Нагадаю, екіпажі 3 українських суден російські силовики захопили торік, 25 листопада, поблизу Керченської протоки. Моряків заарештували за звинуваченням у начебто незаконному перетині кордону. Життю дітей, що постраждали від вибуху гранати на Дніпропетровщині, нічого не загрожує. Про це журналістам повідомили медики. Ввечері старшого хлопчика, йому 16 років, відключили від апарату штучної вентиляції легенів, і тепер підліток дихає самостійно. Він та інший 5-річний хлопчик найбільше постраждали під час вибуху. Обох зрештило осколками гранати. Ще 4 постраждалих також лишаються у лікарні, їх усіх прооперували. Нагадаю, вибух пролунав у понеділок ввечері на дитячому майданчику у селі Пашенебалка, що у кількох кілометрах від Дніпра. Діти знайшли боєприпас та вирішили з ним погратися.
зараз вилучено, направлено для проведення експертизи і вже для того, щоб ми остаточно встановили, що саме вибухнуло. Першочергові слідчі дії направлені на те, щоб встановити, звідки у вказаному селищі міг виявитися цей боєприпас. Дитячий табір у Коблево, де утрилися діти, перевіряє Державна продспоживслужба. Фахівці оглянули кухню та взяли низку зразків для проведення експертиз. На це знадобиться кілька днів. Нагадаю, 16 дітей ушпитали з табору «Салют». Загалом на нездужання поскаржилися близько 40. Починаючи з суботи, один за одним підліткам ставало зле. Але до медиків вихователі звернулися лише після скарг батьків. Поліна та ще 15 дітей зараз у районній лікарні. Усі вони тиждень відпочивали в таборі «Салют» у Коблево. Всі різного віку, з різних загонів. Проте симптоми у всіх однакові. Кирилко – один з наймолодших постраждалих в настільки важкому стані, що його довелося помістити в ізолятор. Я біжав, попросив номер вважатого, номер вважатої, вважати сказала, не дам. Потом моя мама на следующий день позвонила директору, только тогда начали реагировать. Перші хворі з'явилися 3 дні тому, а от викликали лікаря до табору лише в понеділок по обіді. До інфекційної лікарні терміново доправили найважчих дітей. Заподозрили кишечну інфекцію, або у нас, як кажуть, острий гастроентероколит, гастроентерит. Вот. І 2 пищевые токсикоінфекції. Була у 2 чоловік температура повищена. На утро дітки. Состояние динамики намного лучше. Постраждалі кажуть, харчувалися лише в їдальні та їли смаколики з таборівського магазину. Ось такі кадри сніданку нещодавно виклали діти в інтернет. Це супчик нас кормили, коли нам уже стало погано. Це там картопелька трішки чорненька. Ще було. І гречка. Діти розповідають, що в таборі не дуже добрі умови. Вікна розбиті, санвузли брудні. Як годують вихованців сьогодні, у їдальні показати відмовилися. Відомо, що одного з кухарів усунули від роботи. У таборі відпочиває понад 300 дітей соціально незахищених категорій. Керівництво закладу своєї вини в тому, що трапилось, не бачить. Кажуть, проблема надумана батьками. Сталося все з 30 на 1, з 30 червня на 1 липня. На сьогоднішній день, як ви бачите, табір працює в звичайних умовах, згідно плану роботи. Діти на морі, діти займаються гуртковою роботою, є вожацька година, діти себе почувають задовільно. Табір уже перевіряє Держпродспоживслужба. Один із таких моментів, які з'ясувалися при проведенні епідобстеження, це саме те, що дітям видавали йогурти промислового виробництва, які надавалися після обіду. Вони не вживали їх на території їдальні, а вони розносились в приміщення і могли, ну, потенційно могли зберігатися без дотримання температурного режиму. Причини масового отруєння експерти назвуть за кілька днів. Табір поки що не закрили. Він працює у звичному режимі. Проте частина батьків уже забрала дітей додому. Галина Якушко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер, Миколаївська область. Дніпропетровщиною пронісся ураган. Негода вирувала в області кілька годин. У Кривому Розі випав град. Потужні пориви вітру виривали дерева з корінням. Рятувальники нарахували 80 повалених стовбурів. У місті було частково знеструмлено цілі райони. Аварійно-тимчасово відключили газ. Усі служби переведено у посилений режим роботи. Зачепило і Дніпро. У середмісті величезне дерево впало на зупинку. Попередньо постраждали 3 людей. Повалені дерева паралізували рух на кількох вулицях. Шквальний вітер з дощем напередодні пронісся Буковиною. У райцентрі Хутин та прилеглих селах позривало дахи та повалило дерева. Ураган пошкодив десятки опор високовольтних ліній електропередач. Зруйнував паркани. На ліквідацію наслідків негоди задіяли всі місцеві ремонтні бригади. Наразі служби працюють над відновленням електропостачання. На Харківщині під час навчальних польотів упав тренувальний військовий літак. Інцидент стався в селі Западне Дворічанського району. За штурвалом Л-39 був курсант Харківського національного університету повітряних сил. За попередніми даними, у небі у машини відмовив двигун. Пілот встиг катапультуватись, його ушпиталили у шоковому стані. Літак після падіння загорівся. Причини аварії з'ясовує спеціальна комісія. Третій день триває підземна акція протесту на шахті «Гірська» на Луганщині. 12 гірників відмовляються підніматися на поверхню через спроби
відімкнути шахту від електрики. Кажуть, якщо вимкнути систему вентиляції та водовідведення, підприємство зупиниться. Акція протесту безстрокова. Гірники заявили, що не вийдуть, доки не буде гарантії, що шахта і надалі працюватиме. Утім, складна ситуація не лише на шахті Гірська. На межі закриття ще кілька вугільних об'єднань. Що взагалі відбувалося, треба розуміти. Чотирьом руководителям вугільних об'єднань не підписали договори о поставці електроенергії під предлогом, що у них є старі борги. І в итоге отримали всі шахти предупреждення об відключенні навіть насосів по відкачці води. На Дніпропетровщині затримали групу осіб, які зберігали та виготовляли зброю у своїх квартирах та гаражах. Під час обшуків правоохоронці знайшли пластит, тротил, півкілограма пороху та чималий арсенал зброї. 4 пістолети, стільки ж револьверів, гранати, магазини до автомата Калашнікова і майже 300 набоїв різного калібру. Усе передали на експертизу. Зараз вирішують питання про оголошення зловмисникам підозри та обрання запобіжного заходу. 400 кілограмів колумбійського кокаїну вилучили правоохоронці у середмісті Києва. Наркотиків на 60 мільйонів доларів везли через Україну до Західної Європи. У підсумку спецоперації поліція заарештувала злочинну групу, до якої входили громадяни Росії, України, Туреччини, Нідерландів та Великої Британії. Усього 9 осіб. Їм загрожить до 12 років в'язниці. В українському сегменті організатор затриманий, він один із тих, який арештований. До речі, співорганізатор – громадянин Російської Федерації, який мав ідею легалізуватись у нас в державі. Це поки все, що я можу сказати, але це міжнародний канал, міжнародний синдикат. 25 кілограмів бурштину намагався вивезти українець до Угорщини. Його затримали на пункті пропуску Тиса. Сонячне каміння знайшли прикордонники під час огляду багажника автівки. Там був газовий балон. Саме в нього чоловік і сховав оброблений бурштин. Зараз правоохоронці встановлюють вартість контрабандного вантажу. Унаслідок пожежі на російському секретному підводному човні загинули 14 моряків. Серед них семеро капітанів першого рангу. Трагедія сталася у Североморську на науково-дослідницькому глибоководному апараті. Керівництво країни не називає місця аварії та типу об'єкту, але за інформацією ЗМІ йдеться про спускову капсулу атомного підводного човна АЕС-12, відому як «Лошарик». Всього на об'єкті перебувало 25 членів екіпажу. Вони нібито проводили дослідження підводного рельєфу. Офіційну причину інциденту називають коротке замикання електропроводки. Хоча перед тим висувалася версія про вибух газу на облавку. Згідно з повідомленням, пожежу на борту судна загасили. Підвищення радіаційного фону не виявлено. Масові безлади в Ізраїлі. Вихідці з Ефіопії вийшли на протести, блокували рух головними автомагістралями та влаштували погроми. У сутичках постраждали кількадесят поліцейських. Приводом до виступів ефіопів стало вбивство одного із земляків. Поліцейські застрелили юнака, коли той на підпитку накинувся на правоохоронців. Це обурило ефіопську громаду, яка нараховує близько 130 тисяч людей. Ситуацію мусило втрутитися найвище керівництво країни. Ми всі у жалобі через цю смерть і співчуваємо родині загиблого. І усій ефіопській громаді. Так, є проблема, але вона буде розв'язана, ми працюємо над цим. Але я прошу вас припинити блокування дороги. Ми нація закону і ми не терпітимемо блокування. Я прошу вас, давайте вирішувати проблеми разом. У Молдові заарештували активи олігарха Володимира Плахотнюка. Арешт наклали на нерухомість і рахунки компанії у рамках розслідування справи про відмивання грошей. Сам Плахотнюк, що очолював Демократичну партію Молдови, покинув країну ще у середині червня. Уряд, керований політсилою, пішов у відставку через політичну кризу. Після лютневих виборів новий парламент так і не зміг сформулювати коаліцію. Президент країни відмовився розпустити депутатів, як того вимагає закон. Через це його усунули від влади і призначили позачергові вибори на вересень. З номінаціями на ключові посади у ЄС визначилися європейські лідери на позачерговому саміті. Виконуючий орган Єврокомісії очолить представниця Німеччини Урсула фон дер Ляйн, перша жінка на цій посаді та близька соратниця Ангели Меркель.
Виконувача обов'язків глави МЗС Іспанії Жозепа Бореля висунули на посаду головного дипломата євроспільноти замість Федеріки Могеріні. Очільником Європейської ради пропонують обрати прем'єра Бельгії Шарля Мішеля. Директорку МВФ Крістін Лагард номінували на посаду президента Європейського центробанку. Усі ці кандидатури ще мають затвердити євродепутати. Екоактивісти вкотре вийшли на протести у Лондоні. Організували акцію представники руху повстання проти вимирання, які вже проводили масові протести у британській столиці у квітні. Цього разу влаштували театралізовані вистави під штаб-квартирами 5 нафтових компаній. Вимагали дотримуватися Паризької кліматичної угоди та припинити бурити нові свердловини. Найбільша у світі сонячна електростанція запрацювала в Арабських Еміратах. На виході за повної потужності вона вироблятиме понад 1 гігаватт електроенергії. Для порівняння, найбільший такий об'єкт у США має удвічі меншу потужність. За попередніми підрахунками, понад 3 мільйони сонячних панелей забезпечить електрикою майже 100 тисяч людей, а також знизять викиди вуглекислого газу на 1 мільйон тонн. Англійських корів привчають до італійської класики. Ветеринар із Гемпшира виконує для худоби оперні арії. Каже, це корисно для здоров'я корів. Чи до вподоби рогатим пацієнтам така музика? Слухаємо далі. Присмак італійської класики в англійському Гемпширі. Ветеринар Альфонсо лікує коровам не лише тіло, а й душу. Мені багато часу доводилося проводити на фермах та пасовищах, і я завжди співав ще з 6-7 років. Ніхто не скаржився, ані худоба, ані люди. Не можу сказати, що вони були в захваті, але точно не жалілися. Навпаки, на практиці перевірили, серенади заспокоюють рогатим нерви. Корови досить темпераментні істоти. Іноді вони тихі і спокійні, а часом рвуться бігати і стрибати. Музику вони полюбляють. Їм до вподоби спілкуватися з людьми, а співи їх утихомирюють. Альфонсо – не професійний артист. Ще замолоду, мешкаючи в Італії, він брав уроки вокалу. Тоді ж першими слухачами стали корови. Тепер він щотижня займається з учителем оперного співу. Найбільше мені подобається ділитися з іншими своїм натхненням, показувати, що моя професія має свій шарм. Хоча іноді складно, але треба робити життя веселішим і для фермера, і для худоби. Думаю, це чудово, що в нас є такий дивак. Завдяки йому монотонна робота стає цікавішою та приємнішою. Впевнений, корови від того щасливі. До музики рогатим доводиться звикати. Новонароджені телята звуків бояться. По-справжньому вслухатися в них починають із 5 місяців. Альфонсо намагається прищепити їм вишуканий музичний смак та любов до Італії. Виконує класику – Джакомо Пучіні, Джоакіно Росіні і Джузеппе Верді. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Авіаперегони у небі над Гренландією. Пілоти зі США, Канади та Європи змагаються на легких літаках та гелікоптерах. Учасників понад 1000, їх розбили на команди по 12 авіасудин кожна. Щоб дістатися місця проведення конкурсу, треба перетнути Атлантику. І це перше випробування. Триватимуть змагання до 5 липня. Стежками Карлсона в історичному районі Стокгольма на острові Ридархольмен проводять екскурсії дахами. Організатори кажуть, найкраще побачити всі краєвиди міста можна саме з височини. Кожному туристові видають шоломи, спеціальне спорядження. Тим, хто боїться висоти, радять від такого задоволення відмовитись. Мені сподобалося. Навіть не очікувала, що згори відкривається така панорама – мости, церкви, будівлі. Для багатьох наших екскурсій це відкриття, адже більшість будівель у Стокгольмі низькі, до того ж оточені водою. Тому справді серед міста усе видно, мов на долоні. Характер міста у відеокадрах. Молоді режисери та аматори з різних куточків України створили понад 300 відеоробіт про свої улюблені міста. У кількох хвилинах усі родзинки з життя містян від Одеси до Львова, від Карпат до Харкова. Чи вдалося учасникам передати характер міста через екран? Бачила Анастасія Старовойт. Київ хіпстерський. Одеса, вона у атмосфері. Це як Одеса, але мала. Це як, знову таки ж, мав вже Одеса, але менше туристів. От, це відпочинок, це сонце, це доволі повільно, це фрукти, це яскраво, це смачно.
Життя мільйонів очима одиниць. Той, хто вміє спіймати в об'єктив яскраві моменти та людські емоції, виборює звання найкращого. Нікіта – один з учасників. Його конкурсна робота про характер столиці. В Києві ти можеш бути будь-ким. В принципі, незалежно від того, в якому місті. Бо в моїй роботі самого Києва немає. Тут карт кадрів там, з дрона, як ми летимо над Майданом Незалежності, такого ви не побачите в моїй роботі. Я б хотів показати Київ від людини. Хто людина в цьому місці? Поряд з досвідченими режисерами на конкурсі змагаються й аматори. Розповідають, у роботі керувалися переважно емоціями. Мені дуже подобається замічати все вокруг і робити щось таке особливе, якісь особливі кадри, які передають іменно атмосферу. І мені дуже подобається знімати іменно людей і передавати какие-то эмоции людей. Поэтому эмоции города мне было... Ну, мне очень понравилось передавать эмоции города. Конкурс проводять уперше. І не як змагання, а радше як соціальний проект, учасники якого мають змогу себе реалізувати. Людина може мати потужний талант, але просто немає можливості, немає коштів або немає підтримки, щоб його показати. І це була чудова можливість, чудова площадка для демонстрації своїх талантів. І друга велика соціальна мета. Я навіть говорю, і в мене от великі мурахи просто по шкірі, тому що друга велика соціальна мета – це продемонструвати красу наших міст та містечок. Конкурсні роботи оцінювали професіонали. Побачила, що є дуже-дуже цікаві креативні ідеї, молоді люди, які зняли дійсно з такою любов'ю до свого міста ці роботи. Для мене були особисті критерії, за якими я обирала. Я була приємно здивована рівнем робіт. Вони були професійно зняті в основному, були, звичайно, слабкіші, але вони все одно були на рівні. У кожній категорії лише 10 фіналістів. Переможець конкурсу дістане не лише безцінний досвід, а й шанс місяць навчатися в одній з найкращих кіношкіл світу – Нью-Йорк Фільм Академі. Анастасія Старовой, Сергій Єрьоменко, новини, телеканал «Інтер». Унікальні експедиції проводять етноактивісти на Кіровоградщині. Вони їздять найвіддаленішими селами та містами своєї області та довідуються від старожилів про давні звичаї та обряди. Усі секрети старовини Кіровоградщини. Далі в сюжеті. Перемоти колохоти, о, нікому обірвати. Це відео з архіву команди проекту «Баба Єлька». Активісти їздять селами Кіровоградщини і відвідують довгожителів. Записують пісні, спогади, звичаї та обряди. «Баба Єлька» – це збірний образ. Ім'я обрали на честь однієї з прабабусь етноактивісток. «Баба Єлька» – це метафора. Образ бабусі, яка співала, яка випікала хліб, яка знала народну, володіла народною мудрістю. Це наш предок, бабуся, яку ми любимо і пам'ятаємо. До них, розповідають жінки, доєдналися фотографи та місцеві краєзнавці. Тепер з так званих експедицій привозять відеозаписи. Пісні та спогади місцевих довгожителів розміщують у соцмережах. Найбільший скарб – пісні. Їх назбирали вже майже 400. Запевняють, деякі з них не знайдеш у жодному пісенному довіднику. Батько прощається з молодою. Записали ми цю пісню в Новому Миргороді, є район Златопіль. Ой, Боже ж мій, милости гибель, щоб ото за день. Окрім пісень, звичаїв та обрядів, етноактивісти збирають навіть рецепти страв, а ще сотні автентичних побутових речей. Як ось цей так званий пісний рушник. Його вишили майже століття тому. Він вишитий сірими нитками. Що це означає? Під час посту не можна було квічувати чи вбирати ікони або інші картини вишитими рушниками, які вишиті яскраво, яскравими барвами. Тому от такий приглушений колір. Таких експедицій етноактивісти провели вже понад два десятки. Кажуть, найбільші знахідки ще попереду, адже Кіровоградщина досі мало досліджена фольклористами. Даніїл Снісер, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер». На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на «Інтері».